стартувалися такі другого забігу. Так жваво у Вінниці стартувала щорічна легкоатлетична естафета до Дня Перемоги. Забіги до 9 травня в місті відбуваються ще з 1947 року. Якщо раніше бігали майже всім містом, то нині змагаються команди з навчальних закладів міста. Всі діти у нас є патріотами, і вони пам'ятають історію, пам'ятають наших дідів, пам'ятають прадідів і з задоволенням приймають участь в цьому заході. Сьогодні у нас біля 70 команд, кожна команда складається з 8 чоловік, етап для однієї людини 200 метрів, тобто 8 етапів по 200 метрів. І таким чином, скажімо так, визначаються переможці серед всіх навчальних закладів. Спорткомітет міста проводить естафету не лише, аби продовжити багаторічну традицію, а й заохотити молодь до здорового способу життя. Здоров'я потрібно не тільки для того, щоб мирною працею будувати країну, а й що бувають такі моменти в житті народу, коли потрібна фізична витривалість, мужність, здатність виносити величезні навантаження для того, щоб захищати нашу країну. Почесний гість Олімпіади, ветеран Ольга Твердохлєбова, під час Великої Вітчизняної жінка була десантницею. Каже, спорт в її житті займає величезну роль і допомагає в 90 років бути в формі. Колись я бігала тут, в 46-му році, по цій доріжці. У мене перший розряд по легкій атлетиці, перший по гімнастиці. І, ви знаєте, була така дорожка, що як ми бігали, то аж на голову цей пісок сипався. А ви по такій дорожці мусите встановлювати рекорди. Більшість учнів та студентів участь в естафеті беруть щороку, кажуть, для них ці змагання особливі. Подобається дуже, получаю від цього задоволення. Дуже класно. Для лічного результату, для здоров'я, щоб бути здоровим. Найкращі бігуни шкіл, технікумів та вузів за зайняті на естафеті перші, другі та треті місця отримали медалі та кубки. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест.